Hi guys, welcome back. Today's lesson is exploring Canada. Досліджуємо Канаду. І Канада зараз лідує серед тих, хто приймає біженців з України, тому це країна, про яку вам я б радила дізнатися більше, тож будьте уважні з цим уроком і поставтеся серйозно до його вивчення. What do you know about Canada? Що ви знаєте про Канаду? Read the sentences below, прочитайте речення внизу, and say whether they are true or false about the country. І скажіть, чи вони правдиві або навпаки стосовно цієї країни. The oak leaf is on the national flag of Canada. Дубовий листок зображено на національному прапорі Канади. Як ми бачимо, він зовсім не дубовий, тож that's false. The beaver is the national animal of Canada. Бобер, beaver. Національна тварина Канади. Yeah, I guess it's true. Мабуть, правда. National animal, beaver and the horse. Два в них таких, дві тваринки, тож that's true. Then, the Queen of Great Britain is the head of Canada state. I think that's false. That's false. Oh, really? Yeah, that's right. Really? Да, це насправді виявляється правда. Ми ще поставимо, давайте, як запитання. Yes, that's true. I am quite surprised. Я доволі здивована, але це правда. French and English are official languages in Canada. Французька, англійська – офіційні мови в Канаді. Yeah, that's true. Canada encompasses 6 time zones. Does Canada have 6 time zones? Yes, that's true. True. Canada is divided into states. Let's see. Fifty states. Nope. We can see that Canada has 10 provinces. Бачимо в Канаді провінції. Провінції, мабуть, таке звучить українською. And 3 territories, три якісь там території. So this is false. Canada borders 3 countries and touches 1 ocean. Межує з 3 країнами і 1 океаном. Oh no, there are 3 ocean borders of Canada, Pacific Ocean, Atlantic Ocean and Arctic Ocean. 3 океани межує з Канадою. Не один, тому це false. Брехня. Superman and the BlackBerry were created by a Canadian. BlackBerry. Я не пам'ятаю, хто це BlackBerry. What Superman was co-created by a Canadian? Так, був співавтором, а як щодо BlackBerry? Who is BlackBerry? BlackBerry, who made the BlackBerry? No, really, BlackBerry, що за BlackBerry? Що це за BlackBerry? Він Canadian, здається, канадська, якщо це саме ця BlackBerry. Бо я не знаю, що таке BlackBerry. Я думала, що це супергерой. А це якийсь комунікатор. I have never seen it. Ніколи такого не бачила, тому не можу сказати. Лінійка смартфонів
була зроблена канадською. Ну, будемо вважати, що це true. Canada holds the record of the most gold medals ever won at the Winter Olympics. Вони рекордсмени по золоту на зимніх Олімпійських іграх. Yep, I think it's true. Так, схоже на це, на те, що це правда. Пробіглися більш-менш. Vocabulary and speaking. Do you often go traveling? Чи частенько ви подорожуєте? How do you usually organize your vacation? Як ви зазвичай організуєте свої вихідні, свої канікули? What was the last trip you took? Яка була ваша остання подорож? Explain the differences between the following pairs of words. Поясніть різницю між наступними парами слів. Give a sample sentence for each. Дайте зразок речення з кожним. Ну, тут ідуть особисті питання, які ви зрозуміли. Вам треба на них дати відповідь в відповідному часі. Наприклад, це питання в present simple to do stoit. Do you often go traveling? And you may say, yes, I do, or no, I don't. How do you usually organize your vacation? Oh, what can I say? I usually make a spontaneous decision, buy a ticket, and go somewhere. Опишіть, як у вас це відбувається зазвичай. And my last trip was maybe, I don't remember when was my last trip. It was about 4 years ago when I took a trip to my native lands. Важко згадати, да, коли останнє подорожували. So, the first pair is journey and voyage. Journey, it's when you travel from one place to another, подорожуєте з одного місця в інше, especially for long distances, на довгі дистанції. And voyage, it's when you travel in the boat or on the ship, коли в лодці чи на кораблі подорожуєте, through the water, через воду. Excursion, outing. Екскурсія та виїзд. Excursion, it's kind of a short trip to just one of the places to see, to make sightseeing or to see something interesting. And outing, it's when you go for a short trip again, but somewhere on a picnic maybe, or just to walk in the park or in the forest, maybe with your friends or your classmates. Tour and city break. So if we are talking about tour, it is usually a trip somewhere to see several places, not only one. And usually it is a long trip, maybe to another country even. And a city break is just when you go to the city to see some interesting places there or to walk there. So you go on excursion to the city. Package tour and cruise. Package tour, it's kind of a tour when you buy a ticket and everything is included in that, in the price. Коли в ціну все включено. The price of the meals, the price of the hotel, the price of the journey. Everything is included in your tour, so this is called package tour. And cruise, it's like a voyage. So it's a journey on the ship, usually with sightseeing, so you make an excursion to several places. But you are traveling by ship. І як складати речення з цими словами, ви вже пам'ятаєте, нагадаю, якщо забули, ви берете слово journey, можете набрати переклад і сайт Context Reverse, який мені подобається, і тут якесь собі берете якийсь зразок речення. Не забувайте вміти читати його, його тут можна послухати. Journey. Namibia instead of continuing their journey. Можна послухати і можна запам'ятати також переклад обов'язково. Then the second. Would you like to go to Canada? Чи б хотілося вам потрапити в Канаду?
Where exactly would you choose to go to? Куди саме ви б хотіли поїхати? Read the extracts about Canadian top travel destinations and match them to the pictures. Прочитайте уривки про канадські такі топ напрямки для подорожування і поєднайте їх з малюнками. Look at the reds in color and explain their meaning. І знов таки слова ці кольорові, нам треба пояснити їх значення. Okay. Canadian destinations, I'm not good in them. Я не дуже добре розуміюся в всіх цих напрямках. Ну, будемо зараз розбиратися. So, we have Whistler. Whistler – це має бути Whistler якийсь курорт. Я так розумію, десь в горах. Так, якщо ski resort, там можна на лижах кататися. Ну, поки що... Maybe it's C. Можливо, це C. Ще подивимося. Toronto Island. Toronto Island. Lake Ontario. Схоже на F. Хоча, а ну що це не за Centerville Park? Якийсь розважальний парк. It doesn't look like very big. Він не виглядає як дуже великий. І на це не дуже схоже. And what about this one? Well, I'm confused. I don't know. Поки що я не знаю точно. Toronto Island, що то має бути? Має бути якийсь розважальний парк там, але розважальний парк у нас поки що тільки тут. А щось схоже на острів? Може, це і не схоже на острів? Окей. Historical buildings. Історична будівля? Ну, мабуть, це H, якщо вже. А хоча, чекайте, ні, тут parklands мають бути. Може бути і не цей, бо у нас тут ще tower. What about tower? How does it look like? Oh, this is tower, yes. CN Tower. Так, CN Tower, this is D. Казалома? Казалома, як це читається? Ага, Казалома. Let's listen to pronunciation. Бо я, чесно кажучи, не знаю, як це читається. Casaloma, так і читається, окей. Casaloma, so Casaloma is this one, виходить у нас. Casaloma. National Park, Banff National Park, ще з двома F. Ага, тут у нас гарна-гарна природа, да. Can you show me more pictures? Та, ну цей вже національний парк виглядає прямо як F. Так що, мабуть, у нас все ж таки F – національний парк, а тоді Toronto Island – це в нас A таки. Gross Mountain. Gross Mountain, ну, гора у нас залишилась. Ось тут у нас гори залишилися. Давайте ще перевіримо. Що нам покажуть по цим? Да, то у нас Grouse Mountain. And walking food tours. Walking food tours. Що це за ерунда взагалі? What is it? А, ну якщо їжа, то тільки бій залишається. Так, і того, що ми маємо? Whistler. See? Toronto Island. A. Exhibition place. Exhibition place. I guess it's E. CN Tower. D. Casaloma. H. Banff National Park. F. Grouse Mountain. G. And walking food tours. B. І нам треба ще пояснити значення, так? One of a kind. Єдиний в своєму роді. Exclusive.
or the only one in the world. Fine dining. Це як вишукані вечеря. Well, when you go to an expensive restaurant and you eat very expensive food that is served very formal. Йдете в дорогий ресторан, стає вишукано дуже дорогу їжу, яку вам так подають по-діловому. So, this is for you, your majesty. Простими словами, fine dining – жерти в дорогих ресторанах. Вишукано – жерти в дорогих ресторанах. By ferry. To carry passengers – перевозити пасажирів. In a boat – і в лодці. Across the water – через воду. Expansive parklands. A large area of forests, trees and grass. Top tourist attractions. The best places for sightseeing. Найкращі туристичні пам'ятки для огляду. Gothic architecture. Gothic, it's kind of old. Тут я навіть не знаю, як вам пояснити правильно готичну архітектуру. О, ось вам пояснення. Architectural style that was prevalent in Europe from the late 12th to the 16th century during the high and late Middle Ages, surviving into the 17th and 18th centuries in some areas. Ось це Gothic architecture. Architecture. Array of wildlife. That's kind of a big amount of animals or plants that grow in their natural conditions. Великий масив дикої природи. Те, що росте, розвивається в реальних умовах, в умовах реального дикого життя. Four season must see. Фраза говорить сама за себе, що must see, you must see it. Ви мусите це побачити. And you must see it every season, every four seasons. Кожні чотири сезони, будь-які чотири сезони, ви повинні просто бачити, що це за Grouse Mountain. Destination. Direction. The way where you should go. Напрямок. Then, chairlift. Chairlift is the machine that takes people up and down the mountain. Підйомник горний. Evolving food scene. Ой, я це навіть не знаю, як правильно перекласти. Дослівно виходить сцена їжі, що розвивається. Evolve – розвиватися, еволюціонувати. Сцена їжі. Дано, не знаю навіть, як правильно це звучить. Дослідить мінливу сцену їжі. Мінливу картину їжі. Поки відкриваєте для себе вулиці Отави. Тобто мається на увазі, що поки йдеш по вулиці, харчові пейзажі, то там змінюються. Типу того, мабуть. So it's a view or a picture that is changing and it is connected with cooking, with food, like that. Так виходить. Це так, як я можу пояснити. Ну і в принципі, що у нас тут? Тут ваша особиста відповідь. Would you like to go to Canada? Yes, I would like. No, I prefer to stay in Ukraine. And why exactly would you choose to go? Maybe I would go, I would like to go to Banff National Park. Так, і так-то ми, в принципі, все зробили. Пояснили значення. Тут все є. Доповнити речення, використовуючи необхідне фразове дієслово. І пояснити їх значення. І тут, мабуть, нам треба буде змінювати по часам ще ці дієслова, да? So, we'd better
ліпше підемо в редактор. Вставляємо фразові дійслова. А ще треба explain their meanings, пояснити їх значення. Угу. What time does the train? О котрій потяг у нас може бути або прибуває, або відправляється. О, get in. Get in. В принципі, ну поки що підходить. І навіть нам не треба його змінювати. Він буде так, як є. Get in, it means what time does the train arrive? Arrive, прибувати, get in. Once I... Так, miss, пропущу. Якщо я пропущу потяг, то знає. No, не пропущу. Мабуть, хто знає, скільки я буду на ньому. Як тільки я сяду на потяг. А сяду на потяг. So, to be on a train, it means to get on. Once I... Ну і, в принципі, у нас тут без змін. Once I get on a train... Як тільки сяду на потяг, то знаю, скільки йому на ньому. Our plane, наш літак, 7:30 вранку. Або відлітає, або прилітає, да? Прилітає, сідає. Touchdown, сідати. І тут у нас літак. Ми говоримо про розклад, це буде час present simple. Літак, воно, it. І нам треба touch з закінченням es. Тобто тут до touch ще додаємо es, щоб було touches down. Щоб був час present simple. Ми дійсно рано цього ранку. Ось чому я такий стомлений. I suggest... Встали, має бути. Встали дуже рано. А може бути і не встали. Може бути, розпочали подорож. Зараз передивлюся, що тут може щось є. Да, скоріш за все, це set off. Четверте. We set off. Нам треба... Past simple, але друга форма set така сама, як і перша, тому нічого не треба змінювати. Все залишається так і є. We set off. So, to set off, it means to start a trip. Це означає почати подорож. I'm really stressed at work and what I really need is to... Я дійсно стресую на роботі і що мені насправді треба, це... Розслабитися, мабуть. To get away, підряд. To leave the place, покинути місце. To run away, втікти. Втікти від цієї роботи подалі. Will you at the airport? Будемо шукати, мабуть, або зустрічати. Я так думаю, в такому значенні. See off, знов по порядку. We'll see, ось тут see, тут you off. See off, it means to say goodbye, попрощатися, проводити. Ми тебе проводимо до аеропорту, в аеропорту. After we checked into our hotel, we wanted to the local area to see what it was like. Після того, як ми зареєструвалися в готелі, ми хотіли... Ну, оглянути довкола або побродити ще може бути. I think it's look around. Знов у нас по порядку. Look around, it means to see what is there. Побачити, що там є в тому місці чи local area. Holidays are a time when we are kind to ourselves. Свята – це час, коли ми добрі самі до себе. For example, we probably eat out more than we do at home. Ми їмо більше десь, не вдома. And we might дозволити собі багато їжу, дорогу їжу, яку ми зазвичай уникаємо. We might... Цікаво, тут мають бути різні чи однакові? Мабуть, різні. Самих себе... Так, добре, зберемося спочатку
тут можемо дозволити собі більш дорогу їжу. It's indulge in. Чи це у нас 8-1, скажімо так. Indulge in, to allow yourself or someone something enjoyable. Дозволити собі чи комусь щось, що приносить радість. We might, можемо самих себе, a particular enjoyable experience in order to the holiday. Мабуть, подарувати собі щось приємненьке, якусь приємну подію, приємний досвід. This one, treat. Treat ourselves to a particularly enjoyable experience. Тут treat, тут to. In order to... як тут навіть перекласти? Дозволити щось приємне, щоб довершити свято, або щоб повністю відчути свято. Тут має бути ось це, round off. To complete something with a feeling of satisfying. Завершити щось почуттям задоволення, pleasure. Mm-hmm. Though, if we enjoy ourselves too much, але якщо ми занадто дуже на широку ногу починаємо веселитися, we may be tempted to and get stuck for 3 or 4 days. Може бути спокуса застрягти ще на 3 або 4 дні, да, піти в запой і не повернутися. Аж до... як у нас, ідуть на запої в Новий рік і повертаються до тями вже там біля травневих свят десь. Так, буде спокуса застрягти. Stay on. Це у нас вже 8-4. To stay on, it means to stay longer than you were planning. To stay longer than you have planned before. Застрягти не довше, ніж планували. Some people enjoy staying active and like to... Деякі люди залишаються активними і люблять багато на свої свята. Багато бродити, певне. А ні, бродити, скоріш за все, буде ось тут. По старому місту, значить, 9, 1, 2, how much do we have? 1, 2, 3, 4. 9, 4. Це буде wonderful. To spend your days, тільки тут треба буде ще ing додати. Wandering. Ви поняли, да? Wandering round the lovely old town. And like to, тоді... А, ось ще у нас є pack into. Oh, by the way, wandering round, it means to walk around. To walk, to go for a walk, to go on foot. Йти пішки, бродити, гуляти. And pack into, it's to do a lot of activities in a limited time. Робити багато чого за короткий час. Плюсики, встигнути зробити і поставити плюсики. And like to pack into 9-1. Значить, тут pack, тут into, pack a lot into their holidays, while others prefer to laze around, it means to relax and to do nothing. Розслабитися, нічого не робити, ладарювати. Prefer to laze around, just просто насолоджуючись атмосферою. Just soaking up, знов-таки, тут треба додати ing, закінчення. Просто вбираючи в себе атмосферу, насолоджуючись атмосферою. Just soaking up the atmosphere. So, to soak up, it means to enjoy with something that is around you, that surrounds you. І останній у нас, or take in, так само нам треба додати ing, останній, і забираємо.
дописуємо закінчення ing. Taken in. Це у нас 9. Oh, I'm sorry. Це буде 9.5. Щось я просчиталась. Має ось, а 9.4 буде ось це. Taken in the view. Taken to go to see something interesting. Полюбуватися видом, піти подивитися. Отже, фразові дієслова вставили, значення пояснили. Йдемо до reading. Read the guideline for traveling around Canada. Прочитайте керівництво по подорожуванню Канадою і обговоріть зі своїм партнером. Would you like to visit Canada? Знов таке саме питання. Хотів би відвідати Канаду і підтвердіть свою відповідь. Поясніть свою відповідь і спануйте свою власну подорож. Я не знаю, чи вам, звісно, скажуть прямо робити план подорожі. Може сказати вчитель таке зробити. Тоді вам треба буде описати, наприклад, коли ви хочете поїхати і чим, мабуть, ви там будете добиратися. Можна щось з тексту взяти. Або можна зробити так. Можна в пошук вбити «Plan your own trip to Canada». І деякі варіанти, які я вже переглянула, тут можна взяти. Наприклад, тут є «Canada Trip Planner». Тут як йдуть такі рекламні буклетики по подорожу і описується, як проходить ця подорож. Ну от, наприклад, навіть тут Learn More, дізнатися більше жмемо. І тут пишеться 16 днів. Досліджуємо красу. Можна писати I'm going to travel 16 days exploring. Планую 16 днів подорожувати, досліджувати красу. I'll travel. Я буду подорожувати стільки-то кілометрів. І отак, просто якісь коротенькі розповіді взяти звідси. Можна будь-які. Це якщо вам скажуть робити прямо план і розповідати про свою подорож. Ну, а сам текст читаєте, перекладаєте. Це ваша робота. Це ви можете зробити самостійно. Дивимося на кольорові слова в тексті і знаходимо до них синоніми. Make possible. Уможливити, зробити можливим. Ну, мені тут вбачається лише оця фраза «makes for». Поки що під питанням, але, скоріш за все, вона. «Rapid streams». Стрімкі потоки. Це у нас «white water». «Best for you». Найліпше для вас. А ось «favorable option». Найбільш підходяща опція. Priority in traffic. Так, перевага в русі. Can't see. А, ось же, що тут є. Right of way. Та, мають пріоритет в русі. Ці пішоходи на пішохідних переходах. Distant. Це далекий, я так думаю. Long haul. Ось він далекий. Panoramic. Це вже зрозуміло, панорамний. That is scenic. Сценічний, такий гарний. Sell all of something. Продати, ось. Sell out. Продавати. Most popular time. Самий популярний час. Peak season. Greatly. Чудово. Значення чудово у нас remarkably. Remarkably. Язик заплітається. Excellent of its kind. Найліпший, відмінний своєму роді. Superior. Вищий, найліпший, superior. To go from place to place. Нас залишилося. To get around. Подорожувати з місця на місце.
English-speaking countries don't доповнити тест відповідно до тексту, а ми ще все ще працюємо з текстом. Sometimes more than one option is possible. Іноді, можливо, більше, ніж двох варіантів. Знов прийдеться шукати по тексту, який я вже ж не читала, і прийдеться його швидко читати. There is no wide choice of accommodation. Нема широкого вибору. Широкого вибору проживання. Проживання. Де в нас тут проживання? Так, я вже майже весь текст прочитала. Про житло щось. А, о, житло, житло. І що тут житло? Небагато варіантів в менших містах. Значить, оцей варіант у нас правильний B. It is difficult to get a camping pitch. Важко знайти місце для кемпінгу. Так, про кемпінг я бачила. So, be sure to book. Треба заздалегідь забронювати. Book забронювати. Значить, важко знайти місце, якщо нема попередньої резервації, броні. Without previous reservation. Окей. The summer period for a good price. Ну, поки що всюди йде один варіант. Начебто. We'll certainly save your money. Збереже ваші гроші. Що ж збереже ваші гроші? Готування, якщо їсти десь в ресторанах, або брати їжу з собою. Тобто, коли ви купили і забрали з собою. Взагалі, завжди варіант A економніше. Але давайте подивимось, що в тексті. Yes. Here's the right variant. Variant A is right. It's true. When it comes to transport. Коли мова стосується транспорту, є різноманітні варіанти засоби транспорту. Але квитки дорогі. Ціна і комфорт залежать від маршруту. Вагончик для кемпінгу найбільше радиться. Так, транспорт був десь тут на початку. Without a car. Find great public transportation networks. Train. Я би сказала, що різні є різноманітні опції. Але перший варіант нам говорить, що різноманітні, але дорогі. У нас тут не сказано, що вони дорогі. У нас тут якісь дешевші, наприклад, там авіалінії, то дорогі. А є зовсім дешеві. Десь там я щойно бачила про щось дуже-дуже. А, ось. Один канадський долар. Canadian dollar. Мегабас. Ну, отже, підходить нам варіант B. Ціна і комфорт залежить від маршруту. B. Canada пропонує численні можливості для активного відпочинку. Дає туристам шанс відчути, шанс дослідити, отримати досвід у різних як у краєвидах, так і в прогресивних містах. Renowned славиться своєю веселою і приємною нацією. Щось останнього я чесно не чула про Канаду. Так, то що ж у нас Канада? Так, куча різних цих видів діяльності. Я щось більше склоняюся до варіанту B. And A. Багато можливостей для активного відпочинку. Lots of outdoor activities. І багато різних видів активного відпочинку перелічуються. Yep. I think it's A and B.
До речі, ось ще в тексті згадується, що вони є дружні, завжди дружні. Але чи можна сказати, що fun and pleasant, веселі та приємні, це те саме, що дружні? Залишається на ваш розсуд. Якщо ви вважаєте, що це одне і те саме, то в принципі у нас тут всі три варіанти правдиві. Бо виходить, що все підходить по тексту. Driving in Canada. Коли ведете машину в Канаді, виключте телефон, дати дорогу пішоходу. І протилежна Великобританії сторона дороги. Canadians drive on the right-hand side. Їдуть по правій стороні. Ну, це виходить протилежна. Бо в UK по лівій стороні їздять. І не можна використовувати мобільні телефони. Але не сказано, що їх треба вимикати. Не можна використовувати просто. Та ніде не можна використовувати. Пішоходи мають перевагу тільки на пішохідних переходах. А якщо ті, хто ходить пішки, то на що їм давати дорогу, якщо він іде собі по дорозі, по проїжджій частині. Значить, що у нас тут? Не сказано, що треба виключати мобільні телефони. Не сказано, що треба давати перевагу тим, хто подорожує пішки. Ті, хто подорожує, це не пішоходи, вони подорожують. А ось це правда. Сі. Великобританія по лівій стороні їздить, Канада по протилежній стороні до Великобританії, тобто по правій. А стосовно телефонів, то тут у нас що сказано? Не можна використовувати. Тобто в Канаді, як в принципі і всюди, не можна тримати телефон в руках, не можна користуватися його функціями. Допоки ви на телефон не дивитеся, не берете його в руки, не розмовляєте, навіть якщо мова йдеться про розмову по Bluetooth, все одно цього робити не можна. Ні так, ніяк розмовляти. Якщо він там десь просто у вас включений, хоча б навіть лежить в сумочці або на сидінні, і ви на нього не дивитесь. Але ліпше від гріха подалі заховати певну сумку, щоб поліція не придерлася. То він може бути включений. Його нема необхідності вимикати. Тому тут у мене підходить тільки сі таким чином. І тоді ми розбираємо граматику. Такс. Граматика в нас по participles. В даному випадку participles – це у нас дієприкметники. В українській мові пам'ятаєте, що таке дієприкметники? Це коли прикметники схожі на дієслово, а дієслово схоже на прикметники. Наприклад, я побачив його бігаючого. Начебто бігаючого, якого, відповідає на питання який, але в той час воно включає в собі дію, що він бігає. Тобто ні туди, ні сюди, дієприкметник. У нас тут розбираються. Мені так не подобається, як ця граматика тут складена. Ну, зовсім якось мені все так незрозуміло, все воно не кидається в очі. Описується present participle. В теперішньому часі це ing закінчення. У вас є приклади, коли воно вживається після дієслів, які позначають почуття, щоб скоротити речення. Або як форма continuous з дієсловами, як прикметники, як герундій. Вони просто стояли там. Здавалося, вони зацікавлені в мені. Я здавався цікавий для них. Вони були зацікавлені тільки в тому, щоб пастися в випасі. Це що, про овечок чи що? Дивився, як вони паслися, як викидували сміття на траву. Оце все йдуть дієприкметники. Якби ми дослівно їх перекладали на українську, то звучало би «я побачив їх пасучимися», «я побачив їх викидаючими». Відповідали б на питання «які ми?». Але я їх перекладаю так, як це звучить нормально в українській мові. Тому вони не схожі на дієприкметники при перекладі. А скорочення речень відбувається, наприклад, от, о вівці, точно вівці.
Я так і думала, що це про вівець, про овець. The sheep, до речі, множина sheep, зверніть увагу, буде так само, як однина, якщо ви не знали. Вівці просто там стояли і wagги махали своїми хвостиками. І ми скорочуємо речення, з двох робимо одне. Вівці просто стояли там, махаючи своїми хвостиками. І у нас з'явився дієприкметник. Такі махаючі вівці. Коротше, в теперішньому часі це ing. Якщо минулий, то там іде якась минула форма. Третя форма може бути дієслова, як в слові eaten, left, може бути ed. А якщо ще це ще perfect, ну, в принципі, те саме, ed або третя форма. Ну, і вживання в них дуже схоже на те, як в звичайні часи вживаються. Звичайний present, звичайний past, звичайний perfect. Perfect participle вживається, написано у вас, коли акція, факція, дія, action вже була завершена до того, як інша дія почалася. Ну, в принципі, так само, як і час. Отже, це не дієслова ми зараз розбираємо, а дієприкметники розбираємо. Вівці, махаючи своїми хвостиками. Поївши там багато трави, вони були ситі. Покликані мною, вівці повільно пішли. Я не знаю, як вам просто пояснити всю цю, все це нагромадження інформації. Може, через граматику вам буде щось зрозуміліше, через вправи. Вставити дієслова в правильній формі. От нам зараз треба сказати дієприкметник «пробігши 5 миль». А дієприкметники, до речі, відповідають на питання «який або що роблячи». «Пробігши 5 миль», він помітив, що загубив ключі по дорозі. А, loser. Пробіг, потім помітив. Ну і, мабуть, давайте підемо в редактор. Так, але було б добре, якби ми ще бачили граматику. Тому спочатку поясню, певне, потім запишемо. Ага, значить, пробігши 5 миль. В принципі, це речення можна було б перефразувати так. Після того, як він пробіг 5 миль, він помітив, що загубив ключі. Він загубив, він пробіг, потім помітив. Ми б сказали це речення в часі past perfect. Адже воно було раніше, ніж він помітив. Дивимося на perfect. Що в нас тут є схоже? Ось перефразоване речення, що дія була вже завершена до того, як інша дія почалася. І у нас є ось приклад речення такого, таке, як ми переробили. І якщо ми би сказали щось past perfect, як тут, ми би теж сказали, що he had run 5 miles, а потім тільки помітив. Воно у нас змінюється на інгове. Having, з'ївши тут, в даному випадку, в нас пробігши. Буде having run, третя форма. Це давайте запишемо. Менший шрифт. Отже, я вам поки що не знаю, як це пояснити дитячою мовою, тому буду пояснювати по граматиці, бо діти такі теми не вчать. Я гарно вмію по-простому пояснювати тільки дитячі теми. Дорослі мені важкувато пояснювати. Тому, якщо ви мене не дуже зрозуміли, pardon me, пояснюю вам так, як можу. Приготовлена ліпшим кухарем містечко. Страва була чистою поезією, ще є poetry. Приготовлена у нас тут є дієприкметник. І в даному випадку у нас їжа приготовлена, страва приготовлена. Не страва сама себе готувала, а її приготовили. Це пасивний стан. Про пасивний у нас тут йшла мова. Ось, пасивні форми. І в нас був схожий приклад, що вівці були зацікавлені, або от покликані мною, вівці повільно пішли.
Це в нас пасивний стан, і нам потрібно додати ed. Тому в цьому варіанті ми додаємо ще просто d. І в нас буде наш past participle. Так, провчившись весь день, її голова боліла ввечері. Так, голова боліла в нас іде в минулому часі. І спочатку вона повчилася, а потім вже голова боліла. Тобто в нас натяки на те, що якась дія була раніше. Якщо щось відбувалося раніше, це часи perfect. І в нас та сама ситуація. Можна перефразувати це речення як оце. Вона провчилася весь день, її голова боліла. She had studied all day. After she had studied all day long, her head was aching. Тобто, якщо ми можемо перефразувати на речення з past perfect, то нам треба ось тут поставити perfect participle, просто додаючи до have ingове закінчення. І в нас тоді виходить, ми беремо having, ми беремо третю форму study. При додаванні закінчення, якщо у нас y стоїть, то нам треба її замінити на i, додати закінчення ed. Studied. Таким чином у нас вийшло. Дивимося далі. Лежачи на дивані, вони дивилися телевізор. Лежачи. Це в нас активний стан. Вони лежали, вони дивилися. Отже, якщо це у нас past стосується пасивного, це нам не підходить. Активний, йдемо, шукаємо. Ці дії були одночасні, не perfect, значить пасивний стан відпадає past, perfect, дії одночасні відпадає perfect, залишається у нас present. А отже, нам треба додати ingове закінчення. Просто ingове закінчення. До речі, з line тут інша ситуація. Якщо у нас було study на кінці y, і ми замінили її на ie, то тут навпаки line на кінці ie, і нам треба їх обидвох замінити на y. Ну, в англійські бувають такі штуки, вони працюють в обидві сторони, як туди, так і в обратно. Line. Значить, замінили на y, додали закінчення ing. Line. І йдемо знов сюди. До того, як піти з дому, я завжди перевіряю, чи світло вимкнене. До того, як піти з дому. Спочатку перевіряю, потім іду. Тобто perfect тут у нас відпадає. До того, як іти з дому, past у нас теж відпадає. Це не пасивний стан у нас тут, активний. Ну, а активних у нас уже, в принципі, тут нема чого роздумувати, тут всюди ingове закінчення. Тобто, в будь-якому випадку нам тут треба leaving, ing. Останню і, як по традиції, викидаємо. Ну, йдемо тоді до восьмої, а тут нам треба що? Скласти докупи ці пари речень, використовуючи дії-прикметники. Поліція побачила тіло, воно пливло по річці, вниз по річці. Угу. Дії були одночасні, пасивного стану тут нема. Отже, ми звертаємо увагу на present participle. Нам треба ingове закінчення. У нас тут був схожий приклад, коли ми поєднували два речення з вівцями. Ось. По аналогії ми поєднуємо. The police saw the body, побачило тіло, яке пливло, плаваюче. Ми викидуємо оце початок і просто залишаємо floating down the river. Я зараз в документі Google буду все це робити. Щоб вам вже було... Ой, не то, щоб вам вже було зрозуміло. Ну, так це копіюємо. Вставляємо. Трошки збільшимо. І виходить, просто ви цю частинку забираєте. І все, у вас participle. Тіло плаваюче вниз по річці. Він кричав на зриву голосом.
Він кинувся на злодія. Знов-таки у нас одночасні дії. Це відпадає. Нема пасивного стану. Тут всю дію виконує якийсь таємничий він. Це відпадає, залишається знов це. І так само в нас тут така сама ситуація, як з тими вівцями. Тобто ми складаємо речення, в принципі, так само, як в першому. Беремо. Давайте я. От люблю я гратися по одному, да? Я просто хочу заодно вам і граматику показувати, щоб ви трошки орієнтувалися, як воно має бути. І в нас тут є кілька варіантів, як ми можемо побудувати речення. Ми можемо сказати або кидаючись на злодія, він закричав на зриві голоса, або закричавши на зриві голоса, він кинувся на злодія. Напевне, все ж таки, закричавши, ми кидаємося, а не навпаки, кричачи, а не навпаки, кидаючись, кричимо. Закричавши, кидаємось. Так, робимо закричавши. Щоб у нас було закричавши, ми робимо crying, crying. Crying at the top of his voice. Оце буде закричавши або кричучи. Він кинувся. Ми працювали кілька годин. Ми вийшли з офісу. Отут, мабуть, да, тут же у нас perfect, бачите, ми попрацювали. Значить, попрацювавши кілька годин, ми пішли з офісу. Яке в нас тут явище? Якщо в нас це perfect, то це буде ось таке от явище, як тут. Пропрацювавши, нам треба сказати had перетворити на having. Та де ця H на клавіатурі? Ось вона. Having. З великої букви тільки. Worked. Третя форма так і буде. Worked. Having worked for several hours. We came out of the office. Як і в українській, в англійській дієприкметникові звороти, оце називається дієприкметниковий зворот, він виділяється комами. Тому я ставлю коми. Четверте. Він не усвідомлював значення своїх слів, і він продовжував говорити. Значить, що ми будемо переробляти в дієприкметник? Або продовжуючи говорити, він не усвідомлював значення своїх слів, або не усвідомлюючи значення своїх слів, він продовжував говорити. Другий варіант мені звучить ліпше. А значить, не усвідомлюючи значення своїх слів. Це в нас не perfect, бо одночасно відбувається. Це не пасивний стан, активний. Нам треба ing, тільки заперечені. А в запереченні це буде просто not. Not перед дієприкметником. Not realizing. О, він мені вже підказує. Не усвідомлюючи значення своїх слів, кома, він продовжив говорити. Це був чудовий день. Всі були в дорозі, чи що? Всі були на дорогах. Ну, в принципі, що ми можемо сказати? Знов-таки, це не perfect, це не past. Participle, нема тут пасивного стану. Це в нас знов інгове закінчення. Тепер треба якось це скомбінувати, так? Ой, тут мені дійсно звучить дуже дивно речення. Воно і навіть якось не пов'язується мені одне з одним, бо я не знаю, як тут сформувати дієприкметник, чесно кажучи. Значить, нам треба додати in. Залишилось тільки питання, до чого. До чого ми можемо додати in? Я українською навіть не можу сформувати речення правильно. I'm sorry. I'm sorry, I can't. I'm sorry, I can't. It's been a fine day.
Ну, ось тут кажуть, що начебто цей варіант правильний. Можемо його скопіювати. Не можемо його скопіювати. Been a fine day. Ну, можна так казати. Правда, я не знаю, як це перекласти, чесно кажучи. Я можу пояснити, чому тут інгове закінчення, а от як це перекласти? Я можу тільки в звичайному реченні. Був хороший день, всі були в дорозі, на дорозі. А щоб як дієприкметник, будучи хорошим днем. I can't. Ні, не можу перекласти це так, щоб це був дієприкметник. Мені досить дивно виглядає це речення. Я б так ніколи не сказала справді. Але Google каже, що воно правильне. Ми зустріли хлопця, він ніс важку сумку. Зустріли хлопця, який ніс. Одночасні дії, всюди активний. Значить, нам все ж таки треба ось це з інговим закінченням. Треба позакривати щось зайве, що я повідкривала. Значить, we met a boy carrying, який ніс, carrying a heavy bag. Будинок був прикрашений ліхтариками і виглядав гарно. Дім прикрашений. У нас якраз тут оце явище. Не дім сам себе прикрашав, а дім був прикрашений. Past participle, so we need ed ending. Нам треба закінчення ed. And the house decorated with lights. Дім прикрашений вогниками, виглядав гарно. Looked beautiful. Або навіть, щоб воно звучало якось ліпше, ближче до англійської граматики, давайте це перенесемо на початок. Decorated with lights. The house looked beautiful. Це буде звучати ліпше. Крадії побачили полісмена поліцейського і втекли. Побачили і втекли. Ну, у нас тут активний стан. Нема perfect, значить треба інгове закінчення. І можемо сказати, побачивши полісмена, тобто поліцейського, нам треба, значить, застосувати оце. Додати до першої форми інгове закінчення. Seen the policeman. Побачивши поліцейського. Крадії, злодії. Втікли. Ran away. The robots ran away. Я знайшов двері відчиненими і зайшов всередину. Ну, двері були відчинені або помітивши, що двері відчинені. Помітивши певним. Це в нас буде finding the door open. Помітивши, що двері відчинені, я зайшов всередину. Ой, finding. Так, finding the door open. Я йшов вздовж дороги і побачив змію. Ішовши вздовж дороги, я побачив змію. Знов таки, те саме явище в нас. Walking along the road, I saw a snake. Ви вже зрозуміли, як я определяю, де інгове закінчення треба? Я розмірковую, чи дії були одночасні. Якщо якась раніше, то це perfect. Якщо є якийсь пасивний стан, то це past participle. Якщо нічого з цього немає, то це present participle і треба інгове закінчення. Отак я определяю. Так, крадії в нас знову, да? Розбили двері і зламали двері і зайшли в будинок. Breaking the door.
open the burglars. Entered the house. Ой, знов я не до першої форми додавайте ing, то я щось вже записуюсь. Спати хочу. I wanna sleep. Його почерк був нерозбірливий і legible. Я не міг розібрати, що він написав. Знов такі речення, які дуже важко між собою поєднуються, і це мені схоже знов на оцей зразок речень. His hand right been і нове закінчення. Illegible. Тут тоді виходить просто кома, ну таке собі поєднання речення, я би сказала. Ми почали дружбу в дитинстві. Деякі дружби в дитинстві, деякі знайомства в дитинстві, і вони тривають назавжди. А, ми робимо. О, я вже не можу правильно перекласти нічого. Що це робиться? Що це коїться? Ми заводимо стосунки в дитинстві, ми дружимо з кимось в дитинстві. І ці дружби тривають назавжди. Роблячи або розпочинаючи дружбу в дитинстві, Making some friendships in childhood. А, ні, щось не співпадає тоді. Мабуть, треба сказати, що дружба, яка зроблена в дитинстві. Дружба, яка зроблена в дитинстві. Це в нас буде пасивний стан. І на слово «зроблена» не поставиш його з закінченням «ed», і ми беремо в чому? В формі perfect, в третій формі. Friendships made in childhood last forever. Багаж був запакований, ми відправилися у подорож. Ну, знов те саме be. Luggage been packed. Хоча можна сказати, запакувавши багаж, мені це більше подобається. Packing the luggage. We. І навіть запакувавши, ми ж спочатку запакували, да, його, потім відправилися. Тому нам треба having. Бо це було раніше. Having packed. Це третя форма. Having packed the luggage, we set out on our journey. Спочатку запакували багаж, потім відправились у подорож. Все з цією вправою. Дев'яте. Знов щось треба мучитись. Замінити службове речення, додаткове речення, дієприкметниковим реченням. А іншу частину речення залишити незмінною. Тобто оцю частину службову, придаточну, нам треба замінити на дієприкметникове. А, мабуть, нам знов треба все це копіювати і йти в документ, так? Так, це нам вже не треба. Ось так. Ірландці, які живуть у Великобританії, мають право голосувати на британських виборах. Які живуть? Perfect часу в нас тут немає. Пасивного немає, нам треба in додати. Відкрию одразу на таблиці, щоб скакати туди-сюди. Виходить, ми прибираємо ось це. Ми робимо, да, living in Great Britain. Have the right to vote. Те саме ми робимо. Друг, який допомагає вам в біді. Helping. You in need is a good friend indeed. Хлопець, чекаючий, waiting in the hall. Чекав на телефонний дзвінок. Пасажири, які хотіли
пасажири хочучи, які хотіли. Wanting to go, had to change in Manchester. Дівчина, яку підібрав чи яку обрав мій брат, була дуже гарна. А тут у нас пасивний стан. А якщо пасивний стан, то нам треба ось цей момент. Або третя форма, або іді. Так, це означає the girl. Просто прибираємо це, і в нас вже є іді. Picked up by her brother was very nice. Картина, яка показує зображення людини, це портрет. Картина показує, це активний. Значить, ми беремо in. Проблеми, які були обговорені, будуть суттєвими для вашого екзамену. Проблеми були обговорені. Не проблеми себе обговорювали, їх обговорювали. Значить, це у нас ось цей знов момент. А тому нам треба іді закінчення проблеми discussed. Хоча я би переставила discussed problems. Ось так. Так. Що? З великої літери чи що не там? Тварини, які їдять тільки рослини, називаються травоядними. Тварини, які їдять активний, тому ми кажемо eating. Будинок, який стоїть в кінці дороги, скоро буде проданий. Будинок стоїть, активний стан. Конференція, яка була запланована. Конференція запланована, це пасивний, нам треба іді. Organizations, globalization, Ну, дев'яте в нас просунулося пошвидше, це не може не радувати. Що в нас тут? О, листівка. Write a postcard to your friend. Написати листівку другу додому про те, як ти проводиш час в Канаді. Розказати, де ти, яким чином ти тут подорожуєш. Розказати про дивовижні місця, справи, якими ти займався, що ти бачив, як ти себе почував. Про свої фантастичні плани, які збираєшся здійснити в Канаді наступного тижня. Я не знаю, якого дідька Інстаграм перестав відкриватися з десктоп-версії з комп'ютера. Це мене дуже вибісило, поки я намагалася туди зайти. Я вже що тільки не спробувала і міняла паролі, і все, і нічого не допомагає, постійно висвічує помилку. А хотіла зайти, щоб показати вам, де шукати листівку, зразок листівки. Зараз знайду тут. О, листівки. Значить, ось цей файл. Вам потрібно, щоб правильно оформити листівку. Тут у вас є мовні моделі для написання листівок. Є зразки, два зразки. Починаєте з привітання. У вас тут є фрази привітання. Dear, hi. I'm spending my holiday. Канікули. В общем, всі ці фрази ви можете використовувати при написанні, при опису того, що відбувається у вас там в Канаді. Начебто. Пробіжитеся по всім цим мовним моделям, пообираєте, що вам підходить. І в кінці там how about your holidays? Сподіваюся, в тебе все добре. I hope you're fine. How's your holiday? All the best. Або love. І ваш підпис. А на початку, відповідно, кому ви пишете? Дія там хтось. Містер такой-то, такой-то лич. В принципі, тут багато фраз, які вам знадобляться, які вам пригодяться. І що не фрази, то все підходить. За такою моделлю оформлюєте. Якщо ви ще вагаєтесь, то тут є зразки вам, як можна оформити. Значить, оцей файлик вам може стати в пригоді при написанні. Тож, ті фрази, які там є в тому пості в Інстаграмі, ви просто доповнюєте якоюсь своєю інформацією.
інформацію, яку можна взяти, ви можете дописати місця, які ви відвідали, місця ми згадували ось тут, що були то там, то там, то. Можете навіть коротко описати з тексту, що це за місце таке. І вам треба згадати, яким чином ви подорожуєте там, да? Як ви почувалися, там теж є мовні моделі для цього. Як подорожуєте? Це з цього тексту можете щось обрати, написати, чи там метро ви використовуєте, чи може ці кемпінг. Слідуйте за мовними моделями і щось за допомогою перекладача і тих моделей щось створюйте, ваяйте. So that's all for today. Next lesson 4. See you later. Чекайте наступного уроку.